Під звуки козацького маршу на спортивний манеж Івано-Франківського коледжу фізичної культури вийшли спортсмени та члени суддівської колегії. Урочисто під супровід державного гімну України піднято прапор України. З такого сценарію розпочався 11-й міжнародний турнір з боксу. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять боксера Петра Мицика, адже цей турнір проводиться кожного року і приурочений він вшанування пам'яті спортсмена. На цьому 11-му всеукраїнському турнірі з боксу пам'яті Петра Мицика ми запросили 4 області. Це збірні області Львівської, Вінницької, Хмельницької та Івано-Франківської областей. Це кращі боксери, які зараз з 27 по 3 в Хмельницьку буде чемпіонат України по боксу. І вони зараз роблять такі контрольні бої, і цей турнір їм для цього якраз в нагоді пригодився. На турнірі в нас приймає участь 40 учасників з цих 4 областей. Тут є чемпіони України, призери Європи, призери світу. Вболівальникам буде на що подивитися, будинки будуть змістовні і хороші. Медалі отримують всі учасники, перше, третє місця, хто займає, також четверте місце, яке займуть, будуть в МПЛА. Також пам'ятні медалі винагороджені меценати, спонсори нашого турніру і поважні гості. Ініціатором цієї спортивної імпрези стали колишні друзі. Згодом прилучилася Тисменська районна рада та Тисменська райдержадміністрація, а також обласна влада. Засновником турніру з боксу пам'яті Петра Мицика є Тисменська районна державна адміністрація, Тисменська районна рада і районна федерація боксу. Тому десь моя присутність тут є. Ну і, як ви знаєте, в нас в районі завжди була підтримка до культурних заходів, до спортивних заходів. Ну і на майбутнє, все ж таки, я сподіваюся, що даний турнір буде підтримуватися, адже з'їхалися учасники з 4 областей нашої України. Це ще раз підтверджує, що спорт в Україні розвивається і безпосередньо в нашому районі. З кожним роком цей спортивний турнір набирає обертів. Щодо географії спортсменів, то в цьогорічних змаганнях беруть участь команди з 4 областей України. 9 судів судитимуть змагання. Найсильнішою командою в цьому турнірі виявилася команда боксерів з Хмельницької області. 2 дні тривав турнір з боксу. Переможці нагороджувалися медалями. Приймали участь в турнірі і спортсмени з нашого Тисменицького району – Владислав Ніфонтов та Віталій Гарга. Тренери цих спортсменів – Віталій Пасічний та Іван Середа. Медалі за перемогу отримали не тільки спортсмени, учасники турніру, а також були вручені пам'ятні медалі тим людям, які долучилися до розвитку боксу в області, районі, меценатам. Адже без них в теперішній час спортивні змагання такого масштабу було проводити важко.